Це одна з новобудов у провулку Отакара Яроша. Чим за цією адресою нікого не здивуєш. Тут їх багато. Розташовані будівлі досить щільно, але місцеві б'ють на сполох. Впритул до них може з'явитися ще одна багатоповерхівка. Це, на думку людей, не тільки потіснить їх, а й зруйнує навколишні будинки. Меня очень сильно беспокоит то, что здесь очень большое количество плавунов. Здесь не совсем такая почва, на которой, я считаю, можно строить подобные здания в подобной близости друг от друга. Інформація, що власник сусідньої ділянки продав її компанії-забудовнику, яка має сумнівну славу по всьому місту, ще не підтверджена. Ми побачили, як бригада робітників вивозить речі. Люди пояснюють, не проти, аби тут звели будівлю, яка не буде суперечити нормам. Але нерідко під виглядом реконструкції забудовники зводять 20-поверхівки, обходячи таким чином закон, пояснюють спеціалісти. Рядом дві дитячі площадки, буквально впритык к будущему строительству, забор в забор. Что будет с детьми? Как они собираются ставить краны? То есть вот это все отсутствие документации, какой-либо разъяснений. Люди звернулися до місцевої влади. Якщо є така загроза великого будівництва, яке буде шкодити комфортному проживанню інших мешканців, то краще провести необхідний аналіз і з'ясувати, що ж тут планується в подальшому. Люди також підготували звернення до депутатів міськради та кажуть, налаштовані рішуче. Олександра Сердюк, Олег Маслов, медіагрупа «Об'єктив».